Усім привіт, селям алейкум, шановні глядачі телеканалу ОТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в багатьох інших країнах світу, де люди шукають інформацію, аналітику щодо подій, які відбуваються на території України через російську агресію повномасштабно. Я намагаюся запрошувати до нас у гості людей, яких мені самому дуже цікаво слухати. І сьогодні в нас саме така людина в гостях. Я дуже вдячний, що з нами погодився поспілкуватися в етері. Надзвичайний повноважний посланник, дипломат. Тут багато дуже титулів дипломатичних. Я коротко скажу. Селям алейкум, пане Олег Бай. Доброго дня, вельмишановний пане Айдаре. Доброго дня вашим глядачам і слухачам. Ну, давайте одразу, щоб не марнувати час, я поставлю не те, щоб запитання, я просто завжди так, просто ми ж зараз, ну, в принципі, всі обговорюємо одне й те саме. Тобто тема одна, вона велика, вона одна, але ну, з різних сторін її дуже цікаво обговорювати. Я читав ваш Фейсбук і дивився там щось. Ви, звісно, маєте свій погляд на події, враховуючи ваш досвід і все таке. Можна коротку лекцію або такий огляд ваших думок щодо стану подій, які ми зараз спостерігаємо в Україні, навколо України, України на дипломатичному, міжнародному, на всіх фронтах, на яких ви розумієтеся добре? Дякую за запитання. Воно ставить мене трохи в незручне становище. Чому? Ви знаєте, я сам не люблю і іншим не раджу любити тих, хто на всьому розуміється. Бо можна, звичайно, мати широкий спектр знань, широкий спектр зацікавленостей, але поглиблено розбиратися хоча б в невеликій купі проблем. А зараз купа проблем. Зараз на 9-му, скоро вже на повних 9 роках війни з Російською Федерацією, з Росією, цих проблем дуже багато. І багато їх і в самій Україні, і навколо України. Ну, мабуть, зараз таке, знаєте, чи те, що на поверхні плаває, я маю на увазі проблему, це те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, бо ми надзвичайно зацікавлені в союзі і в підтримці Сполучених Штатів Америки. Очевидно, тому що це і фінанси, і зброя. І дуже багато людей висловлювали, в тому числі в згаданому вам Фейсбуці. Ну, маємо те, що маємо. З приводу виборів у Сполучених Штатах Америки. Чому я починаю з цієї проблеми? Ви знаєте, десь у 70-ті роки в Києві вулиця Леніна тоді була, тепер вона магазин Хмельницького, і там був магазин з такою промовистою назвою, книжковий магазин, називався він «Пропагандист». Але попри страшну вивіску, там була інколи цікава література, зокрема переклади з польської, була політична література, цікава література, не тільки пропаганда. А в мене там була знайома продавщиня, яка під прилавок заховувала найбільш цікаві книжки. Так у мене сформувалася бібліотека про Сполучені Штати Америки. Звичайно, якщо викинути цитати з чергових генеральних секретарів ЦК КПРС і посилання на з'їзді, то фактичний матеріал цих книжок цікавий і донині, і про закордонну службу США, і про організовану злочинність, і про відносини США і Китаєм в ті роки. Але знаєте, для того, щоб зацікавленість з книжок переростала в щось інше, ну, треба для того певні умови. По-перше, треба мови, а ми знали, тоді нас вчили навіть в університеті, що
мовою майбутнього, мовою міжнаціонального спілкування в усьому світі буде безперечно виключно російська мова. Крім того, ну знаєте, якось від загального світового життя ми були трохи осторонь. От я думаю написати таку невеличку, я не знаю, таке есе написати, яке жартома назвати знову через 20 років про мої зустрічі з президентом Ніксоном. Ну, справа в тім, що Ніксон був у Києві ще в 1972 році, президент Сполучених Штатів Америки, і ми тоді, я працював на іномовленні, висвітлювали його візит. Але де Ніксон, де ми? Ми на Хрещатику, а він на Печерських пагорбах. Єдине, що тоді було таке людське в цих інформаціях, що пані Ніксон попросила другу тарілку борща собі, добавку попросила. Обговорювалося. Але через 20 років життя воно якесь дивне, вже на якомусь такому кораблі, він називався, правда, яхтою, по Дніпру прибув Річард Ніксон до Києва. У мене було запрошення на ту яхту. Я прийшов, серед інших гостей, поручкався з Річардом Ніксоном, поговорили, ну, хвилин 15 максимум, так чисто протокольно. Але це є можливість говорити про це, що була моя друга зустріч з Ніксоном. Перша загальна Києва, друга на яхті. Тому я не знаю тих, хто зараз так докладно аналізує, що відбулося на виборах, а мабуть, щось відбулося, бо мої друзі і приятелі в Сполучених Штатах, які приблизно порівну, як зараз сенатори американські, і республіканці, і демократи, так і вони там, хто за республіканців, хто за демократів, вони мають дуже цікаві спостереження і щодо самих виборів, щодо їх результатів. Не справдилися сподівання республіканців на велику перемогу, не справдилися сподівання демократів на закріплення своїх успіхів. Хоча, як і в кожних виборах, кожен, хто бере участь, насамперед проголошує себе переможцем. Ну, побачимо, чим закінчиться другий тур 6 грудня. Побачимо, з чим підуть інші кандидати на вибори. Зокрема, як буде себе поводити новообраний губернатор Флориди, який, можливо, стане головним болем для Трампа, а може стати і кандидатом від республіканців на наступних виборах. Для нас же головне, я думаю, не аналізувати, хто як проголосував в Сполучених Штатах, а яка буде надалі підтримка Сполучених Штатів. І тут мені дуже хотілося б сказати, я не знаю, пане Айдере, думаю, ви мене підтримаєте. Знаєте, у нас інколи такі завищені очікування. Ми робимо світ україноцентричним. З одного боку, це приємно, всі думають про Україну, а з іншого ловиш себе на думці, що це ти так думаєш, що всі думають про Україну. І от що ж буде далі? Президент Байден вночі сказав про те, що він не підштовхує ні Росію, ні Україну до переговорів. Цікава думка. Так. Далі він говорив про те, що і надалі буде допомагати Україні, хоча той же президент Байден заявив, ми ж не все їм поставляємо, що вони просять. Ми не поставляли їм літаки, хоча вони просили закрите небо. Ми не поставляємо ракети підвищеної дальності, щоб вони не вдарили по території Російської Федерації. Так що це, знаєте, теж це уважність треба слухати. І ще
треба за всіми цими словами намагатися побачити інтерес Сполучених Штатів Америки не тільки в Україні. Я чому це кажу? Ви знаєте, пане Ідере, недавно була ціла низка подій у близькій мені Центральній Азії. Зокрема, були в Казахстані, в Нур-Султані, були великий саміт і центральноазійський, був саміт ОДКБ, були організації з договору колективної безпеки, були багато тих, в тому числі економічних, наукових, військових зустрічей, в яких брали участь такі недругорядні в світовій політиці держави, як, скажімо, Китай. От нам треба буде, думаю, уважно придивитися на те, як зараз вибудовує свої або намагається вибудувати свої відносини з Китаєм, ті ж Сполучені Штати Америки. Бо від цього буде багато залежати. Одне, коли Сполучені Штати Америки стукають туфлею по трибуні, як колись Микита Сергійович Воган, що Китай стане на своє місце, буде знати, або коли реально Китай зараз за рівнем експортного товарообігу десь вдвічі перевищує Сполучені Штати. Вже інша розмова. А тональність розмови, зміст розмови, спрямованість розмови, хочемо ми того чи не хочемо, вирішує кишеня, вирішує гаманець. Всі інтереси зводяться до грошей. Є торгівля, є капіталовкладення, є інвестиції, є прибуток. Дружимо, нема. Інший характер розмови. Тому я кажу, не самі вибори в Америці мені були цікаві, а цікаво те, що супроводжує їх у великій політиці. Знаєте, може я перескакую, але з інших проблем, дивіться, ми тепер всі, і ті, хто очолював клуби войовничих атеїстів, і ті, хто не знаю, до яких молитися ікон, всі тепер віруючі. І кожен, знаєте, шляхів до Бога багато, а він, зрештою, один. Так от, стосовно Божих слуг на землі. У мене є книжка, я хотів її взяти на розмову, а потім забув, стоїть на полиці, теж з цього магазину пропагандист, називається «Папство 20 век», де дається, теж уже старенька, але про римських понтифіків, ті, хто на Святому Престолі, правда, без останніх років. Ми, знаєте, до Святого Престолу ставилися, якщо ставилися, то більш негативно, ніж якось. До певного моменту. До того моменту, коли римським папою було обрано, і це було небачено в історії Римо-католицької церкви, Кароля Войтила. Папою став Іоанн Павло II. Ми за мірками Івана Павла II стали міряти і тих, хто прийшов після нього. А думаю, це не зовсім вірно. Я б радив таки почати з книжки «Папство 20 век», якими були римські папи. Хто з понтифіків фактично співпрацював з Адольфом Гітлером? Хто з очільників Святого Престолу, скажімо, не піднімав свій голос в захист такої української церкви, як
українські греко-католики. До речі. Хто, до речі, у нас же в Україні значна кількість і римо-католиків, і греко-католиків. І коли греко-католики були у підпіллі, то щось не чутно було з Риму голосу на їх захист, ну хіба що Йосипа Сліпого вдалося витягти за межі Радянського Союзу. Я думаю, нам треба уважно дивитися, чому, тому що Святий Престол робить інколи дивні речі, а ми підписали на Кубі нинішній римський папа такий документ, невідомо про що, з Кирилом Гундяєвим, з патріархом Російської православної церкви. Навіщо він це зробив? Я думаю, він сам це не дуже добре знає. Робив заяви з приводу війни в Україні більше, ніж двозначні. Але я повертаюся до того, що говорив і про Америку. Я думаю, ви, шановний пане Айдере, мене підтримаєте. Нам треба не мати завищених очікувань. Папа робить те, що він має, на його думку, робити в тому оточенні, яке в тому числі грає папу, робить те, що він уявляє собі, і як він уявляє собі свою роль другої особи після Творця, представника, так мовити, вищої сили на землі. І я думаю, не треба завищених оцінок, завищених сподівань. І треба ще одне, хоча папа римський він і папа, але він людина. І ніщо людське, в тому числі людські помилки, йому не чужі. Ну і мені здається, в усіх цих подіях, я згадав уже і Центральну Азію, бо мені вони надзвичайно здаються важливими, і з папою римським, і вибори в Сполучених Штатах Америки. Нам треба придивлятися до того, що україноцентрична чи не україноцентрична, але земля дуже велика. І крім наших друзів в Литві, в Польщі, у Туреччині, де ще є багато держав, які ставляться до нас, ну, хай мене вибачить, воно так не дипломатично буде сказати, ставляться до нас ніяк. Чому? Ну, теж просте пояснення. Я думаю, якщо ми покладемо праву руку там, де у нас серце, спитаємо, наскільки нас сильно хвилюють ті події, які колись відбувалися, скажімо, в Центральній Африці, наскільки нас хвилюють ті збройні конфлікти, які відбувалися між племенами, між народами Центральної Африки, і не тільки Центральної Африки, що відбувалося в Сомалі, яка доля двох Конго і Демократичної Республіки Конго-Кіншаса і Конго-Бразавіля. Я думаю, багато хто просто загальмує на цих запитаннях, не тому, що ми нерозумні чи неосвічені, чи просто воно нам було не цікаво, бо воно не зачіпало наші інтереси. Чи зачіпає воно наші інтереси зараз? До певної міри так. Ми вже переконалися на прикладі Папи Римського, що представники деяких народів, коли стають на високі пости загальносвітового значення, поводять себе не так, як ми від них очікували. Те саме, скажімо, можна адресувати і генсеку ООН, який не належить до тих людей, які
100% українофіли, як би хотілося. Те саме залежить від багатьох держав, які вчора, позавчора не мали свого голосу, а сьогодні мають свій голос, в тому числі і в тій же Організації Об'єднаних Націй. Ну, хто знає, що таке Еритрея? Ну, пам'ятаємо, колись була єдина Ефіопія, велика, потім з'явилася ця Еритрея. Як голосує Еритрея? Як Москва скаже. Є ще такі держави, ну, я не кажу зараз про Центральну Америку, скажімо, про Венесуелу чи про тих революціонерів, яких колись підтримували, а тепер вони теж прокремлівські. Але є просто держави, до яких у нас руки не доходили, яких інформації не було, які не були нам цікаві, але які голосують. І тому голосування в тій ж Організації Об'єднаних Націй інколи показує, ми прогавили багато чого Ну і в тут, тій же пане Африці. Олеже, тут ще показує Да. те, що росіяни працюють, вони мають багато грошей. На 20-30 років поспіль вони вкладали гроші. І Китай, до речі, про який ви згадали. І тут вони працюють. Тут, знаєте, річ у тім, що що маємо, то маємо. Я б хотів вам поставити додаткові запитання, якщо дозволите, щодо Я слухаю вас уважно. ось Слухаю уважно. ми всі поважаємо результати виборів у Конгрес Сполучених Штатів і частину Сената. Безумовно, вони демократичні, і ми всі мають їх сприймати як волю американського народу. Але ось сьогодні зранку я прокинувся, побачив там у стрічці новин, що українка, перепрошую, конгресвумен українського походження з Чернігівщини, пані Вікторія Спарц, отримала перемогу. Причому перемогу таку дуже впевнену. Там більше за 60% в своєму окрузі. Вона дуже щаслива, і вона дуже класний результат в Індіані отримала. Я написав щиро абсолютно, що я від себе, від людей, які ми вітаємо вас з перемогою з упевненою, і надіємося, дякуємо за підтримку. Надіємося на продовження непохитної підтримки України з боку Сполучених Штатів. Пам'ятаємо, що пані Спарц, вона була присутньою під час підписання в овальному кабінеті Білого дому закону про ленд-ліз. Пан президент Байден запросив її спеціально, враховуючи її походження і те, що вона є представником конкуруючої партії. Які б не були результати остаточні, це там ще, я не знаю, вони може і після вихідних, а ні, там ще там повторні в деяких, там 6 грудня ще буде. Там багато чого ще буде. Тобто, як ви думаєте, як мають реагувати президент України, Верховна Рада України, хоча б вони, коли і як ми маємо, на вашу думку, як дипломата колишнього, привітати Сполучені Штати з виборами, і який меседж ми маємо відправити конгресменам нового скликання і сенаторам, які там оберуться на частину місць у Сенаті, який меседж, я точно певен, що у Зеленського готують таке звернення, тут немає сумнівів. Як ми маємо їх усіх нових там і старих конгресменів, сенаторів переконувати в тому, що Україну треба підтримувати за будь-яких обставин і до кінця, і це не залежить ні від чого, бо інтерес тут, я навіть чув республіканського одного лідера там, він каже, що війна Росії проти України – це не лише війна України. Тобто, а Путін, він відкрито каже, що я воюю з Сполученими Штатами і з країнами НАТО. Ось, що б ви зробили, і як ви думаєте, яка реакція буде? Ви знаєте, дякую вам за запитання, а і за те, що ви згадали пані Спарц. Я хотів би це пов'язати з реакцією і
з привітанням. Справа в тім, що ми інколи поводимо себе, я маю на увазі як держава, як символ республіканців у посудній лавці. А за Слон, я пояснюю, як що слон, да. означає слон. А мислимо так, як символ демократів. Ну це да, Віслюк. Да. Симпатичні віслючки. Ви пам'ятаєте реакцію на заяву пані Спарц? Так, я Воно нам треба. пам'ятаю. Так, пам'ятаю, і це мені дуже не сподобалося. Вся ця ситуація, яка була пов'язана з пані Спарц, я думаю, що її треба було вирішувати напряму у спілкуванні і не виносити це на загал, бо це шкодить. Ну, з усіх боків просто шкодить. І ну просто жодної користі я від цих там ображень на неї публічних, там якихось заяв. Я не бачу просто. Це непрактично і це це не на користь. Ну, це абсолютно. Я вже не кажу про те, що в цивілізованому світі так не спілкуються, якщо не хочуть сильно посваритися. Я думаю, що треба подякувати пані Спарц при всій жорсткій позиції, яку вона зняла. Вона ж таки не переступала межу пристойності. Вона не відповідала на те, що кидали в її адресу, не відповідала тим самим. Рівень політичної культури. Тому як готується і що готується в зв'язку з виборами, мені важко сказати, бо зміст цього звернення, якщо воно буде, відбиватиме рівень політичної культури тих, хто його готував. Нам треба не зазирати на 2024 рік, не голосувати, ой, хто нам краще, хто більше залежить від Москви. Ви правильно сказали, шалені гроші Москва гатить для того, щоб там були її, ну, м'яко кажучи, прибічники. Але нам не треба думати про те, що буде в 24-му, хто буде, а треба говорити про одне. У Сполучених Штатів Америки має бути двопартійна підтримка України. Ну Двопартійна. так, Бо якщо жодна партія нікуди не зникне. Ми не знаємо, припустимо, результат от підсумки цих виборів, да, вони можуть свідчити про те, що дійсно там республіканцям зараз може більше симпатизує. Але це ж така ситуація, яка може качнутися в інший бік. На виборах 24-го року там може сказати так, республіканці спробували в Конгресі, не сподобалося, ну припустимо, голосуємо за Байдена у президента. А може скажуть ні, Байдену вже досить, а цей симпатичний там good guy from Florida, і давайте за нього, бо він такий. Тобто треба всі варіанти розглядати, але виключно в руслі того, що дві партії нікуди не зникнуть, і так само і Україна не зникне, і Росія поки що теж не зникла. Я хочу вас підтримати, причому підтримати, знаєте, посиланням на те, що інколи, коли йдеш кудись дорогою, дивись, не те, чи там є калюжа, можна переступити, є камінь, можна відкрити, чи нема там грабель, чи не вся ця дорога покрита граблями. Бо ви абсолютно чітко сказали, нам треба думати про завтрашній день не так, як думали, коли був президентом, скажімо, республіканець. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, проти демократа, проти члена сім'ї демократичного кандидата, було навіть кримінальне провадження. Поспішили. Бо там же ж порадили, що ви в Борисму не розслідуєте. А потім виявилося, що цей батько цього хлопця, проти якого кримінальна справа, став главою держави. Ой, як незручно. Да. Тепер Неочікувано, головне. Да. ну, так, Барак Обама став очікуваним. Теж неочікувано. Теж, одне думаю, ви знаєте, треба інколи, я згадую, в 2000 році, в листопаді, от в ці дні я вже працював
в Алмати, генеральним консулом України в Алмати, Республіка Казахстан, і в гості зайшли до американського посольства. Там якраз хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Треба було витягти там фішечки з такими прізвищами. Треба було просто таке жартівливе. Вони іноземних дипломатів запрошували до такої гри. І я взяв фішку Джорджа Буша, який з 2001-го вже став президентом Сполучених Штатів, а тоді ще і на мене ці американське посольство, це ж демократи, тоді ще клінтонівці. Ви що, серйозно так вважаєте? Я кажу, ні, ми ж тут граємо, це гра така жарт, але так я собі чомусь думаю. І теж більше, щоб це виглядало як жарт. І президентом став Буш. Не тому, що я витяг його фішку, просто тому, що я враховував ті обставини, як хитається, в який бік хитається суспільство, яке приходить на вибори. Ну, до речі, пане Олеже, до речі, Джордж Буш молодший був непоганим президентом. Він був дуже популярним президентом, і він, в принципі, нормально поводився під час грузинської війни. І якби так само поводився Обама, я перепрошую, під час такої самої спроби захопити так, як по-бандитськи Крим, коли Путін озирався там навкруги, яка буде реакція? Її не було. Так, ну це просто ремарка така. Угу. Я з вами абсолютно згоден. Стосовно, скажімо, захоплення Криму, інших таких речей, ну, не вперше відбувається те, на що ми хотіли б мати цивілізовану реакцію світового співтовариства. А її нема. А немає її з однієї простої причини. Я повернуся до того, що вже говорив сьогодні. Процитую Володимира Огризка, колишнього міністра закордонних справ України, який сказав, що в багатьох урядах свого часу цінності поміняли на цінники і дивилися на те, як іде торгівля, куди вкладаються інвестиції, який це все приносить прибуток. А ви абсолютно точно сказали, що робила Росія? Росія вкладала гроші. Вкладала гроші в тих, хто підтримує її зовнішню політику, тих, хто має шанс в своїх державах прийти до влади, вкладала гроші в тих, хто буде проводити політику підтримки російського експансіонізму. Маю запитання додаткове. Можна поставити? Да. Дивіться, пане Олеже, я так згадав про Буша і порівняв його з Обамою лише задля того, щоб наголосити, це не залежить часто від партійної приналежності. Тобто Обама був демократом і Байден демократ. Обама полювати хотів на Україну, хоча Байден був його віце. Зараз Байден дуже проукраїнська людина, а Трамп умовний республіканець, дуже проросійський, і Росія відверто допомагала йому під час виборів. І я грішен, правда скажу, грішна людина, я за півгодини до його обрання я спрогнозував, що так і буде, бо я бачив, як Путін підтримує, а як так звана Держдума підтримувала, тобто їхні пропагандисти. І я зробив такий висновок на базі свого досвіду, що вони підтримують його не лише словами. І це таки виявилося, в принципі. Скажіть, будь ласка, ну я зараз не питаю там про іншого кандидата від, там, може, губернатор Флориди, може хтось інший, там 2 роки ще є. До речі, Трамп сказав, що він зробить заяву після виборів, за підсумками виборів, 15-го, здається, тобто буквально там днями. Заяву, чи він буде, ну, важливу заяву, ну, зрозуміло, яку заяву, він же не буде там про зміну статі там нам заяву робити. Він
Хоча не можна пропустити все, але він напевно мав на увазі його бажання чи небажання, ну скоріше бажання балотуватися на наступний термін. Тобто через термін. Таке взагалі в Америці, до речі, здається, не було. Але я про Трампа. Чи він є? Ну він не є класичним республіканцем, то це точно. Чи багато хто вже аналізує ну з такого боку, що він програв навіть не як кандидат в президенти, а як лідер республіканської партії? Чи це нас і що його кандидати? Ну це мага там Make America Great Again Group, така вона та дуже там, ну там теорія змови, там ну в деякі там ну майже біолабораторії там у них в головах, тобто дуже схожі на росіян, деякі діячі з цієї меншості, да? Чи насправді це так, що Трамп не отримав того, на що він розраховував, і що його база підтримки саме в республіканській партії зменшується, а не навпаки, враховуючи вибори, які будуть за 2 роки, в яких Байден, до речі, вже сказав, що братиме участь? Ви знаєте, шановний пане Ейдаре, я думаю, що для Трампа підсумки виборів цих днів були несподіваними. Він очікував на блискучу перемогу. Я вам скажу, в нього були для того певні підстави, якщо згадати, що електорат голосує, як правило, в тому числі за принципом маятника. Сьогодні хильнулися в одну сторону, завтра в іншу. Тому я думаю, що це серйозне випробування. У мене є колишня колежанка, вона живе вже багато років в Америці, активно працює в журналістиці, трампістка, причому така послідовна. Вона жінка розумна, журналістка, телевізійниця. Я не задаю їй ці запитання. З однієї простої причини я від неї почую, що Україна не так поводить себе з американським керівництвом, як треба, не до тих молиться ікон, не ті робить ставки і взагалі говорить з чужого голосу. До речі, я хочу тут її до певної міри підтримати, бо це мені, коли йшлося про вибори у державі Ізраїль, у нас багато хто посилався на публікацію в газеті The Jerusalem Post. Таку не проукраїнську, скажімо так. А я задавав зустрічне запитання. Люди добрі. А колись у мене був керівник в Держтелерадіо за радянських часів 70-х, голова комітету, який керівникові новинної служби казав: Жигілій, я тримаю 60 душ в інформації, а про всі новини дізнаюся з задніх уст. Так от для того, щоб перекладати на українську телетайпну стрічку Тарс, 60 людей – це забагато. Я не бешкетую, я його згадав з цими задніми устами, тому що ми часто свою аналітику, свої висновки в пресі, своє формулювання громадської думки будуємо, спираючись на Jerusalem Post. На фейки. Це виявилося фейком. Абсолютно. Пане В тому Олеже, числі- просто Так. у мене було, я перепрошую, просто уточню для наших глядачів, які, може, не бачили, можуть передивитися на нашому сайті або на Ютубі інтерв'ю з Анною Жаровою, яка в Ізраїлі там громадська діячка проукраїнська, і ви теж можете подивитися. Вона особисто спочатку повірила у цей фейк про антиукраїнське там голосування в ООН, якого не було, просто не було, і все. Так. І ця газета «Єдине» написала, вона перевірила, і з'ясувалося, що це абсолютний фейк, джерелом якого є проросійські політики і журналісти. Ось така справа. Так. А знаєте,
Головне, це ж вже від Ізраїля не можна відійти, не згадавши єврейський анекдот, як обирали равіна, а висунули кандидатуру одного, а хтось каже, а хіба може бути равіном той, дочка якого легкої поведінки? Ну, не обрали. Виходять і каже, чому ти сказав, яка дочка? В мене син. Каже, байдуже, всі чули, всі проголосували. Да, да, Так да, от, да, да. це те саме. Всі чули, всі проголосували. Я думаю, що нам треба все-таки навчитися самим шукати, здобувати інформацію. Тим більше, що для того у нас є все необхідне, крім одного. Я не знаю, я дуже вдячний вам за запрошення, тому що я люблю дивитися те, що дає мені якусь поживу для роздумів. Я Гюльсум, наприклад, її програми дивився уважно, Гюльсум Халілову. Чому це цікаво? Я з цікавістю дивився свого часу і прямий, і еспресо, і ICTV теж. І не можу зараз дивитися цей єдиний марафон. Ну, наскільки воно розраховано на те, щоб зробити з мене, може їм це і вдається або вдасться, тупого, слухняного і абсолютно не зацікавленого в об'єктивній інформації. Пане Олеже, ви колишній журналіст і дипломат, а я діючий. Мені некоректно їх обговорювати, тому Я розумію. все ж там різні. До речі, там різні колеги, там різні слоти, там різні канали. Тобто, якщо це занурюватися, ми аналізуватиме все. Я знаєте, про що хочу вас запитати? Ось дуже хочу. Ви згадали Китай. Я хочу вашу аналітику щодо Китаю. Ну, вводні дані такі. Я бачив теж новину таку, я не пам'ятаю звідки, що буквально там місяцями Китай готується до нападу на Тайвань. При тому до того Байден прямим текстом сказав, що Сполучені Штати згідно з договором про визнання там Пекін Китаєм буде захищати, там одночасно був захист військовий Тайваня, да, підписаний. І він відкрито сказав, так, ми будемо воювати за Тайвань. І наскільки ймовірним ви вважаєте такі події? Якщо так, чому? Якщо ні, чому? Ви знаєте, це треба копатися в пам'яті, бо я був на Тайвані, не був у Китаї, а був на Тайвані 30 років тому. Ми були з Володимиром Гриньовим, заступником голови Верховної Ради, але всі були у відпустках і всі їздили як туристи, щоб не було зайвих дорікань з боку Китайської Народної Республіки, їздили на міжнародну виставку ярмарок, де було представлено Білорусь. Білорусь була представлена своєю автомобільною промисловістю, важкими цими вантажівками, тракторами, а Україна, здається, глечиками, от щось таке, що знайшли. Тобто ми якось прозівали. Це від Тайваня в мене залишилися цікаві спогади і спостереження. І я вам скажу, що це досить потужна в економічному сенсі, в технічному, в науковому сенсі сила. Є одне але. Це острів. А як і кожен острів, він, очевидно, вразливий. І тому Тайвань зацікавлений в тому, щоб мати підтримку не на словах, а на ділі, і більшу, ніж Україна зараз, підтримку Сполучених Штатів Америки. Хоча всі, знаєте, всі мають визнавати, що Тайвань – це є частина Китаю. Але свого часу, пам'ятаєте, ні, ви молода людина,
Свого Я не часу, молода людина, мені 50 років. пане Дерево, ну, ви ж не пам'ятаєте ці плакати, де дядя Сем в цьому циліндрі Мгм. розгортає так гармошкою, все, акордіон ООН. І тобто ООН як інструмент американського впливу, в цьому ООН сидить цей Чан Кайшіст, Ага. який не Китай. Це журнал Крокодил або Перець, ну, в Україні. Да, Да. так. От, а справа в тім, що ніхто ж не заперечує те, що Тайвань це Китай. Правда, вони вважають, що це Республіка Китай, Китай вважає, що це частина Китайської Народної Республіки. Але є ж приклади того, як вчорашні незалежні землі входили, поверталися у Великий Китай. Чи буде це з Тайванем? Не рівень життя на Тайвані достатньо високий. Рівень освіти на Тайвані достатньо високий. Рівень технічного прогресу на Тайвані достатньо високий. Як це порівнювати з континентальним Китаєм? Не знаю. Але колись ми до Китаю ставилися на рівні наших спогадів про китайських студентів, які навчалися в тому ж Ні, Київському. зараз усе по-іншому, А по-перше, да, абсолютно. зараз абсолютно саме згоден. Абсолютно інший Китай. Величезна світова, економічна і військова, і наукова потуга. Але є речі, які і їм хочеться до себе прибрати з того ж Тайваню. До речі, коли це так просто ремарка, коли група китайських бізнесменів відвідала вже окупований Крим, окупований Росією Крим, китайський дипломат один зробив заяву, що це нічого особливого, це лише бізнес. Я тоді написав, опублікував спогади про цей 92-й рік, про наше відвідання Тайваню. Сказав, ну і що там ми були? Нічого особливого, лише бізнес. Тому не треба. Пане Олеже, я хочу про зараз. У нас небагато часу залишається. Ой, Я просто вам нагадую. Да. Тому чи буде ні, ваші спогади вони дуже цікаві. Правда, мені цікаво. Я не був на Тайвані, але я просто ситуацію з Тайвані з політичної умови я знаю. Так, договори там, як це все відбувалося, визнання спочатку. Ну зрозуміло. Тобто, це війна фактично проти Сполучених Штатів. Чи піде Китай на загострення, чи ні? Сучасний Китай. Ви знаєте, до ювілейного з'їзду Компартії Китаю я міг однозначно, спокійно, без сумнівів сказати, ні, не піде. Але тепер, коли Сі Цзіньпінь має статус подібний до статуса керівника іншої сусідньої держави, коли Путіна, до статусу Путіна. Да. Тобто, да. То хто його знає? Вони ці одноосібні лідери непередбачувані, непрогнозовані. Але при всій китайській дисципліні достатньо подивитись, як проходять паради, достатньо подивитись, як сиділи, голосували на з'їзді. Паради, слухайте, паради і на Красній площі проходили дуже красиво, да, так потужно, така друга армія світу там. Ну, ми ж все це бачили, да. Так, але ж там 140 мільйонів це не мільярд. Я думаю, що загроза військового втручання Китаю збільшилася, але не варто її розглядати як те, що обов'язково має відбутися. Знаєте, є речі, які прогнозовані, є речі, які прораховано все, але воно збувається з точністю до навпаки.
в тому ж Казахстані я якось послу Сполучених Штатів Америки в Алмати, ще був дипломатичний корпус, залишався, посольство наше приїхало в Астану, а я крутився з послами. Вони були їх високоповажності, а я просто пан. Так от, але ми дружили, в тому числі з американським послом. І я йому якось сказав, що Ларі, кажу, цей ваш колишній президент, я добре пам'ятаю, виступав у Києві і говорив про те, що треба зберегти Радянський Союз. От мені, кажу, Владі, цікаво, який дурень йому це написав, його промову. Ой, да. Але він мені відповідає: Олеже, якби ми з тобою не були друзями, то вже б сильно сварилися, бо один з співавторів то був і я, тобто він. Бо ніхто тоді, не вірив в розпад Радянського Союзу, всі ми хотіли, щоб він зберігся, бо інакше буде 13 чи 15 чи скільки ядерних держав. Послухайте, але життя розставило. Життя так. У нас 3 хвилини ровно, не більше. І питання дуже важливе. Яка доля, Радянський Союз розпався, і ніхто, і лише з Росією дали зброю ядерну не тому, хто може її відповідально користатися. А яка доля, на вашу думку, чекає на Російську так звану Федерацію, і які умови для, як би сказати, для нормального співіснування має ставити як Україна, так і наші західні партнери Росії, яка вже проявила себе як терористична, непередбачувана, але досі ядерна держава? Що буде в майбутньому? 3 хвилини, не більше. Я готовий буду відповісти на це ваше запитання за однієї умови. Коли президент Сполучених Штатів Америки підпише документ, в якому Росія буде називатися терористичною державою. Якщо він цього не робить, а він цього не робить і не зробить, це свідчить про одне: наші друзі і наші партнери менше з тим, але зацікавлені в тому, щоб Росія зберігалася, хоча б як площадка для ведення бізнесу, як площадка, де можна експериментувати з роззброєнням, в тому числі з ядерним роззброєнням, і не дуже сильно брати до уваги долю тих народів, які входять до складу Російської Федерації. Так само було. По-перше, з ядерною зброєю вже з роззброєнням вже деекспериментувалося. Да? Бачимо те, що бачимо. Да. По-друге, так само ставилося до радянських так званих республік, включно з країнами Балтії, в яких ніколи частину Радянського Союзу не визнавали ані Сполучені Штати, ані хто. Але мені розповідав особисто Вітаутас Ландсбергіс, ви знаєте, хто це таке, да? Хто не знає, погуглить. Він казав, мені з Америки телефонують, там десь 90-й рік, коли вони Декларацію Незалежності схвалювали, і кажуть, не робіть цього, залишайтеся в Радянському Союзі. Тобто Америка, яка ніколи не визнавала ту частину радянського, настільки була перелякана, настільки була в захопленні від Горбачова. А я кажу, пане професоре, його так зовуть, що ви їм відповіли? Він сказав, я послав їх. І далі там напрямок корабля російського був згаданий. Тобто історія, життя, як ви сказали, буває трохи по-іншому, ніж розрахунки політиків. Тим більше такі, дуже такі боєгузливі, я б сказав. Я розумію, що... Добре. Слухайте, можете безкінечно про це говорити. Я дуже вдячний вам за вашу таку подробну історію навіть, в принципі. Ви ж були свідком історії. І починаючи з Ніксона, це фантастично просто. Я не уявляю собі, як ось ви таки з Ніксоном. Хотілося б так само, але вже не з Ніксоном. Але вже можемо, не знаю, колись ми побачимо тут якогось президента Сполучених Штатів наступного, я в цьому певен. До речі, це показово.
Показово. візити президентів Ну Сполучених просто Штатів зараз вони не в Україні. можуть. Зараз вони не можуть. Вони пояснюють, хтось інший, будь ласка, але за протоколами безпеки не може пересуватися потягом, Так. або там. Ну це ми знаємо. Байден підтримує все одно Україну, як і я певен більшість конгресменів і сенаторів. І більшість головне американського народу, за яку партію вони не голосували. Це головне. Це ми не двопартійна, а якби більшості людей підтримка надважлива. І політики виходить із цього в демократичній країні. Я дуже вдячний вам. До нових Я зустрічей. вам дякую. Так, до нових зустрічей. З нами був пан Олег Бай. А я вам вдячний за те, що ви дивитеся телеканал АТР. Російський рейх буде знищено, зруйновано вщент. Що на цьому місці буде, ми ще не знаємо. Але така держава небезпечна не може існувати поруч з нормальним світом. Дивіться АТР далі.